вірменське кладовище є старовини 17-18 століть. І те ж саме стосується германського храму. Тут велика кількість вірменських поховань. Звідки взялись тут вірмени? Вірмени взялись, а ми знаємо це з написів, які ми знаходимо. Вірмени взялись тут з це такий алтарь, бачите, дуже от по архітектуру, бачите, що він дуже старовинний. От, бачите, скільки треба підніматися, щоб вийти через західний вхід. Вірмени взялись, судячи з написів з таких міст, як Ані і Танакерт. Це сучасні міста, вони є сьогодні в Вірменії, це західна частина, ну, скажімо так, південно-східна, скоріше за все, частина Вірменії, на кордоні ближче до Персії, до Ірану сучасного. Ані – це взагалі місто, яке є столицею вірменської архітектури. Вірмени дуже круті фахівці з архітектури, просто надзвичайні. В середній вік. Бо чому? Бо велика кількість є, ви знаєте, будівельного матеріалу, туф вулканічний в горах. Є християнська традиція, яка вимагає від вірмен християни, да? Значить, вимагає від них будівництва храмів. Отже, вірменські середньовічні архітектори – це просто бомба. Чувак такий був замечательний, його звали Сінан Мімар, османська. Те саме османське прізвище. Мімар – це взагалі лакап, тобто архітектор. Він побудував, це ера розквіту, власне, османської архітектури, часів, ну, трохи пізніше Сулеймана Великолепного. Це десь середина 16 століття. Ну, він взагалі помер десь, якщо я не помиляюсь, він помер в 1588 році. От Сулейманія навпроти в Стамбулі, да, от ця от огромна така сірого цвіту, да, пам'ятаєте, да, мечеть, яка знаходиться в Стамбулі, це його. Ну, як можна побудувати на стріті таку ж, значить, так далі. Ну, тобто, голуба мечеть, перепрошую, Сулеймані. І так далі. Тобто, його учень, наприклад, такий був Дауд Чао Шага, він побудував мечеть в 1597-му, заклав принаймні, її Валіде Султан Джамі, Єні Джамі. Тобто, вона біля Галатського мосту знаходиться. Ну, хто знає, про що я. Ну, це монстри такі, архітектурні домінанти Стамбулу сучасно. От Мімар Сінан, він вірмен за походженням. Бо ви знаєте, що частина сучасної Туреччини, Наталійський півострів, до 11-12 століття, до того, як турки туди прийшли, це Кілікійська Вірменія. Звідки бралися таким чином вірмени в Акірмані? Вони сюди приїхали двома хвилями, власне. В 14-15 століттях і в 17-18. От 17-18 – це є, власне, вірмени з Ані і Танакерта. Тобто вони як приїхали, знаєте, от алія така, от один поїхав і потягнув за собою інших всіх. Вони приїхали з Вірменії, бо їх там потрохи-потрохи підтискували іранці, ну, власне, фарсі, бо були війни там з Персію і Туреччина. В общем, коротше говоря, вони переїхали на територію турецького Акерману і в 17 столітті тут розвивали свою архітектуру. Ну, от така, от, бачите, такий от основний об'єм цього храму. А з собою вони часто везли те, що називається сьогодні хачкар. От такі хачкари, якщо ви будете в Акермані і будете вести екскурсії вірменським храмом, от такі хачкар ви побачите, їх там з десяток тих хачкарів. Дуже тонка, приємна робота, бачите, да, власне, що підтверджує майстерність вірменської всієї цієї традиції. Це не могильна штука, це пам'ятний напис за здрав'я. Ну, тобто, отут ви бачите напис, який починається з Христа, і вірменською написано, що, я не пам'ятаю там вже детально, але воно все опубліковано, тобто, якась там жінка щось там хоче заради там побажати там здоров'я, щастя там своїм дітям, щось таке. От. І хачкар перекладається з вірменської хач крест, і хачкар це хрест камінь. Тобто кам'яний хрест. І воно з мармуру, і це 15 століття. Перша половина 15 століття. Тобто храм пізніше зроблено за той хачкар. Таких хачкарів 15 століття тут багато.
Тому що вони перетягували їх з собою і везли, бо то є частина твоєї родини. Ну, якщо у тебе велика, багата родина, і ви в своєму міському храмі вставляєте хачкар, а потім ви маєте їхати через халепу, через переселення, через я не знаю що, через бомбардування, то ви забираєте з собою хачкар, розумієте? Тобто, ясна річ, що ваші там кістки ваших рідних залишаються десь, а хачкар ви тащите з собою, тягнете до нового міста, і там вмонтуєте вже в ту церкву, яка там, в тому новому місці вашого перебування буде. І таким чином тут оце вважається хачкар кримського походження. Понімається? Скоріше за все, це з Криму було перевезено. Дуже тонка робота. Оце от на вулканічному туфі або на базальті напис, пам'ятний напис про на честь святого, значить, честь будівництва церкви святого Авксентія. Вважалося, що святий Авксент, це чувак, який був, ну ніби і дав, тобто ми знаємо вірменська традиція, святий Авксент, ми знаємо в Румунії, наприклад, одну таку церкву, але вона дуже розповсюджена. І вважалося, що ніби навіть оця германська церква, вона називається на честь святого Авксента, а це її закладний камінь. Він знаходиться на алтарі. Ну, є сумніви. Справа в тому, що там написано, що акерманські купці подарували цей напис, або гроші, не пам'ятаю там що, розкинулися на будівництво церкви святого Авксента. Не виключно, що це якась інша. Ну, якщо ви все. Ну, хто його знає? Інша церква ніяким чином не пов'язана з тим об'ємом того храму, про який я вам кажу. Чому? Ну, от іще один такий, бачите, хачкар, він без дати, це десь 18 століття. Тому що, на мій погляд, в Акермані було за турецьких часів більше, ніж одна церква вірменська. І ми точно знаємо, що їм було мало однієї, бо в 1703 році, принаймні, ми знаємо про таку вірменську церкву святого Іоанна. От у нас напроти, через квартал, через дорогу від вірменської, на березі Ліману, знаходиться православна церква, яка дійсно святого Іоанна. Ну от саме забавне, що навколо цієї церкви було вірменське кладовище. Тобто була така традиція, коли греки, а греків погнали звідти, ну, буває так, що алія з'їжджає, колонія не залишається в місті, як євреї їхали з Одеси на початку 90-х років, і синагоги, ну ви знаєте, там, значить, які перетворилися на баскетбольні зали або на бібліотеки, на склади, вони поверталися євреям лише після того, як от зараз, 90-ті роки, значить, наприкінці там, навіть не 90-х, а на, може там, всередині нульових, да, почалася зворотня тенденція. Повернення євреїв, сьогодні центральна синагога, вона зайнята. А так і там був баскетбольний зал. Але я не про це, я про інше. Тобто ми маємо грецьку церкву, православну церкву, в якій, навколо якої, точніше, знаходиться вірменське кладовище. Це як? Справа в тому, що значить, церкви, які занедбані були, вірмени забирали собі. Або викупали, або якось там домовлялися. І ми такі випадки знаємо по джерелах. Скоріше за все, оця православна церква перетворилася на вірменську на певний час. В 18 столітті її використовували вірмени. А взагалі ця штука, ця, бачите, який в неї мало виражений такий, знаєте, це головний основний неф, вона одна нефна. Невелика, десь 13 метрів туди і 7 метрів завширшки. Це колокольня пізніше. Оця добудова, вона початку 19 століття. А так вона була невелика, це типова молдавська церква для свого часу, для об'єму для 15 століття, не пізніше. І цю церкву ми можемо датувати по пам'ятній закладній пліті, яку ми знайшли свого часу в Херсоні. Значить, в Херсоні дотепер зберігається в краєзнавчому музеї пліти з Акерману, з фортеці Акерманської,
І одна з них от така от з молдавським гербом, який складається з двох частин. Це гострокінцевий щит з фасціями. Доброго дня. Лілії три штуки. Молдавський тур, голова тура. І напис. В дні там, христолюбивого і так далі, то подібне, туди-сюди, 3-15. Штефан воєвода землі молдавської, вот. Син Богдана воєводи, видите, вот, син Богдана воєводи, поча і сверши сей монастырь. В дні Паркала Бедума і Херман. Ну, всі можуть прочесть старославянський, це ж не проблема для нас, для всіх, правильно? Більш того, для кожного, хто більш-менш вивчав старослов'янську, знає, що оце дата. С, це там, П, не пам'ятаю там. Це 6000 там чогось кудись тралівалі від створення світу. Тобто, якщо її перевести на християнські літочисли, не мається на увазі не християнські, а різдвяне числа, там мінус 5508, це саме. Це 1480 рік. Тобто ця плита належала грецькій церкві. Вона така затертая, бачите, тобто вона була на рівні людського, до неї можна було дістати рукою, вона затертая. І дійсно ми знаємо, що по джерелах, що цю церкву побудував саме той Штефан, син Богдана воєводи, тобто той самий Штефан Великий, за 5 років до того, як Баєзід, султан османський, взяв штурмом фортецю і місто Білгород. Тобто наразі оця церква, грецька церква Святого Іоанна, яку я вам показую, вона є найдавнішою, збереженою в своїх стінах і функціонуючою, до речі, церквою на півдні України, не враховуючи Крим. Ну, в Криму є більш давні церкви, які збереглися від 14 століття. Наші от 580 років наразі. Це щоб не казали, що вся давнина в Києві, або в Чернігові, або в Львові. Тут все нормально. Тобто унікальне місто, Акермани маю на увазі, де є така давнина. Да? Вот. Є інша церква в Акермані, проте вона у вигляді руїн сьогодні збереглася в центрі, власне, Акерманського головного двору цього самого, цієї фортеці. Вона була розвалена в 1484 році задля того, аби побудувати на її місці, бачите, от залишки мінарету. Ось, і частково, спочатку вона, це розкопки 70-х років, 77-го року. Вони від мінарету почали, винімати ґрунт, бачите, вони винули периметр мечеті Баєзіда, ота от, яка найбільша, а в центрі, несподівано, натрапили на апсіду православного храму 15 століття. Ось воно як зараз виглядає. Це наші розкопки. Ми другу половину цієї мечеті, розкопали 20 на 20 метрів. А от в центрі от апсіди цього храму от мінарет. Тобто він поставив Баєзід, коли захопив власне Акерман, свою мечеть центральну саме на тому місці, де стояла центральна церква Керманської фортеці. От які монети там були знайдені, бачите? 17 століття, Османська імперія, да? 17 століття, Динарій Казиміра, Римська імперія, ну там античність, да? Константин Другий. Якісь от бронзові перстень, це от якраз там. А потім виглядала та сама, от Йосип Карлович Мігурський, про якого я вам казав, от одна з тих чотирьох фотографій, от як виглядав той мінарет, власне, на 1869 рік. Він сьогодні зберігся, якщо ви будете там в центрі Германської фортеці, він у вас буде, він ще не має цього надбудови. Це називається шурфе. Тут ще такий купол був. Тобто це така, всередині є така вінтова лісниця. Ви на той шурфе, балкончик виходите, і ви маєте, як муедзін, давати азан. Да? Тобто ви кричите «Аллах Акбар», «Аллах Акбар», Бен Ладен чемпіон, всі на молитву, і робиться це як мінімум двічі на день. Ну, слово «муедзін» – це дословно той, хто проголошує азан. А азан – це об'являть арабською, оголошувати.
Ну і знаєш, що має бути шурфе, щоб він по кругу ходив, по колу. Щоб всі чули, що у нас молитва, да, починається. І це головна, власне. От бачите, як воно виглядало в наприкінці 19 століття. Турки, балбеси, звісно, були ще ті, стояла собі стіна нормальна, чоловічська, але в 1793 вони пробили тут прохід. Щоб, пам'ятаєте, я вам показував, щоб з головних ворот вони тут поруч, щоб далеко не їхати туди, от 170 метрів, а сразу раз завернув в головний двір. Сьогодні він теж є тут. Тобто ви сьогодні екскурсії зазвичай заходять саме таким чином. І от у нас ще одна церква на теренах Керманської фортеці. Вона найдавніша наразі у нас буде. Це 20-ті роки 15-го століття. І це апсіда тої церкви збереглася, тобто алтарна частина, яка звернена на схід. Ну, ви знаєте, що не всі церкви звернені на схід. Є такі, що сепаратистські церкви, які повернуті на захід. В Одесі є така церква, костьол лютеранський на Дворянській. Він на захід звернутий. А є таке місто за посілком Котовського, туди, якщо їхати на захід, називається Рім. І от там в центрі такий собор Святого Петра і Павла. І я дуже здивувався, коли приїхав свого часу в Рім, і роблячи просто фотографію собору Святого Святого Павла, вдруг, значить, те саме, відзначаю в голові, що у мене освітлення східне, тобто ви на зранку робите фотографію дуже класно освітленого архітектурного такого об'єму, і я так зразу для себе, значить, відзначаю, що алтар у нього повернутий на захід. Тобто всі нормальні люди, ну, наприклад, в літургію по всьому світові стоять католіки, наприклад, да, обличчям до сходу, і лише в соборі Святого Петра і Павла, значить, навпаки. Тобто задом ко всьому міру, грубо говоря. Це дуже дивно для мене було. Я не знаю там тонкості архітектури ритуальної, але як можна повернути алтар на захід? Понимаєте? Це питання. Єдине пояснення, яке я сьогодні маю, це що в Римі, що в Одесі, от тут у нас, вже був готовий архітектурний комплекс, і розвернути, і вся місцевість таким чином підлаштована, що храм розвернути інакше було неможливо. Понімаєте, про що? Mm-hmm. Бо воно було б або б, значить, стилу, або б воно б стояло б, ну, ви розумієте, не тою частиною, скажімо так, з точки зору градобудівельної ідеї. І цей алтар, він теж має вірменську, це називається сирійський свод. Він має вірменську основу. З якого каменю? З чого вона? Вапняк, місцевий вапняк. Тільки він так... такий рівненький, красивий в городі. Ну, я особливо, не дуже рівненький, подивіться. Який рівненький? Ну, не дуже рівненький, як у нас от Одеса побудована. Ні, у нас рівненький, красивий. Це рівненький або в Одесі рівненький? В Одесі рівненький. Ага. Це вапняк. То малий, то великий, якийсь. Як називається село? Що? Скажіть, а Керман, що? Ні, як називається це село? Рім, місто таке. Не село, я не сказав, що село, місто. В Римі собор Святого Петра і Павла він повернутий назад. Справа в тому, що ви про вапняк запитали. Він різнокаліберний, це називається кладка, поліганальна кладка іррегулярна. Це ознака світлоїча. Чому? Бо вони тьосаний камінь, понімаєте, пускалі. В Одесі він пілений по штукам, під точною ту саму. Це ознака 19 століття, бо вже була якась стандартизація. І так от взагалі легше, бо ти можеш просто планувати свою кладку. А в середні віки, власне, такої ще технології, ну, скажімо так, не практикували. І вони тісали той камінь або пілили, але тут камінь саме тесаний, бо тут ще маєте на увазі, він з розібраних попередніх будівель античного періоду. От, власне, цитадель. Що? Кажіть, будь ласка, на карті. От вона, я, от, власне, для цього карту вам і відкриваю. От, якщо ви заходите в цитадель, сьогодні вхід до неї є от з півдня. І той південь,
Значить, як ви заходите, праворуч у вас буде от апсіда, от вона. І зазвичай, до речі, тут були археологічні розкопки, бачите, в центрі тут було поховання. І назовні поховання, тобто на ту церкву було ще орієнтовано кладовище 15 століття. Воно не розкопано сьогодні, ми плануємо його досліджувати. Ви як зайдете до цитаделі, ви побачите, воно праворуч. От, власне, вхід до цитаделі. Це теж фотографія Карла Йосифовича Мігурського, але єдине, що от тут вона залишилась поза кадром. А це пороховий льох. І от на той цитаделі був, власне, такий герб поставлений. Це герб, який, власне, дає нам можливість з'ясувати, хто ж побудував цю фортецю. Цю фортецю побудували молдавані, тобто молдавські, ну, принаймні, от цитаделі. От Мігурський сфотографував з причала Рапід вигляд на германську фортецю. Сьогодні вона, я вам скажу, цього вигляду виглядає набагато гірше через обвали і так далі подібне. Тут є дуже цікава така фігура, називається тетрактис, бачите, з 10 фігур, 10 ядер, точніше, фігура всевидящого ока. А от як її зафіксував вже цей же вигляд з Ліману, той же саме Басоллі, якого ми сьогодні згадували в 1600. От починається вже період, бачите, обвалу. От вежа вже завалилася, от вже починається тут велика така халепа з цією північною стіною, вона потім майже вся розвалиться до середини. От фотографія з ремонтом цитаделі, це західний вхід, до речі. Бачите, от зразу видно, що вона на горі стоїть. Тобто італійці були праві, да? Монкастро, да? Тобто фортеця на скелі. Ну це цистерна, про яку я вам казав. І от такі от плити ми знаємо по тої фортеці, які теж зберігаються в Херсоні наразі сьогодні. От бачите, я вам казав, що грецька мова була основною мовою середньовічного Акерману, Білграда точніше. Да? От вам, будь ласка, такий хачкар, опять-таки, тобто вірменська традиція, і грецький напис, що гігонен топаром кастрон, тобто побудовано от Стефан воєвода, тобто Кай Жупан і так далі, тобто була побудована ця фортеця за часів Стефана воєводи, Стефан II такий був, полтавський господар, в 1440 році. І ця плита є документом, власне, про то, хто, коли і навіщо побудував. От така плита у нас є, слов'янська вже, бо слов'янська була мова, офіційна мова Молдавії, вона патронувала Білгород в 15 столітті. Вона трохи пошкоджена, проте ми знаємо, що здесь написано. «Свершися сія мур з отруждінієм пана Станчула в літо». І от бачите цифра С, С, так називаємо, я не пам'ятаю, З, там, В, це 6000 і так далі, то подібне. В общем, від створення світу, а по-нашому 1454.